Друзі, всім привіт! Буковинський бджоляр Іван Филипчук, місто Чернівці. У нас плюсова температура. Сьогодні у нас 11 січня, практично туман, плюс, сніг топиться. Вже нема таких холодів, морозів, як обіцяли. Так, але я паську свою втеплив. Хочу повторитися і вам на деякі запитання відповісти, бо пишете, що заскоро утепляю. Можливо, і заскоро утепляю, але дану процедуру я провожу вже постійно в своїх вуликах, і воно мені підходить, і так я роблю вже не один рік. До певних морозів у мене сидять вони під самою пленкою, і там легенько так зверху фольгоізол знаходиться. Коли настають перші морози, я ставлю подушку, забираю фольгоізол. І ставлю цю подушку тільки для того, щоб хоча б трішки було їм тепло, скажімо так, згори, да, бо вони якраз зараз піднімаються до верхніх брусків рамочок, і щоб їм було там трошки хоча б комфортно, вони могли б переходити, якщо їм потрібно, з бруска на брусок, з рамки на рамочку, з улички в уличку вверху, так, то я їм ставлю ось таку подушку. Це початкове утеплення, основне утеплення, воно буде вже у мене після першого обльоту навесні. Я от постараюся в кінці відео поставити силочку, як я це роблю, так? А це по утепленню. Друге питання, відповідь, це по морфометрії, що я зараз роблю морфометрію з підмору, що воно неефективно. Так, дійсно, краще і правильно виконувати морфометрію з молодих бджіл, котрі тільки народилися, але мене, знаєте, як молодого пасічника, серб'ять ладошки, бо хочеться хоча б щось подивитися і хоча б вже розуміти, які є результати з роботи, яка ведеться. Тому я зараз роблю цю роботу і якось так задовольняю своє я, так? І також вона буде проводитися вже весною, коли буде молода бджола, безперечно, перед самою там прививкою і самим сезоном. Так, і третє питання, також відповідь. Чи можна вступати в нашу організацію хлопцям з ближніх областей? Звісно, можна. Наша спілка, вона відкрита, вона не закрита. Так само наша селекційна група, вона відкрита, вона не закрита. Є у вас бажання, приєднуйтеся до нашої організації «Буковинський бджоляр», до нашої спілки. А також можете приєднутися до нашої селекційної групи «Буковинський бджоляр». Звісно, що є там певні умови, з якими ми маємо з вами переговорити, наш колектив, так? Лишень одне, що вимагається, щоб ви були на зборах, так? Бо так дистанційно, а в нас вже була практика, то з того толку якби немає, так? Тому раді будемо вас бачити, приєднуйтеся, якщо ви знаходитеся десь поблизу до Чернівців, а вам далеко до вашого обласного центру чи районного, так? В іншій області, то велкам приєднуйтеся, але з тим, що ви маєте бути в нас на наших зборах. Начебто я відповів на всі запитання, дав відповідь на всі запитання. Хочу, до речі, четверте, хочу ще раз подякувати людям, бо досі і мені присилають кошти, і напряму присилають кошти для Максима, котрий зараз готується до лікування. У двох словах я вам так розкажу. Максима злоякісна пухлина мозку, її в деякій мірі видалили з головного мозку, але там залишилась невелика частина. Операцію робили в нас в Києві, і треба ще одну робити операцію, але якщо вони зроблять цю операцію, то хлопець лишається повністю без зору. Так? І тому, але є другий варіант, це лікування в Італії. Лікування в Італії, куди от зараз якраз і подала заявку батьки. От Олександр, батько Максима, не подала заявку в Італію, в лікарні, щоб його туди прийняли на лікування. Там є можливість, що і надії на те, що моліться, надії на те, що Максим буде бачити на одне око хоча б, але він буде бачити наш білий світ. Так, і зможе працювати на пасіці, якщо буде в нього бажання, а я думаю, що в нього це бажання є. Так от, зараз, загальна сума досить така, на даний момент, не стійка. Там від 10 тисяч доларів до 150 тисяч доларів, євро, якби коливається послуги даної лікарні.
Поки що це вся інформація, яка є на сьогоднішній день. Якщо якась буде ще інформація, також вам постараюся повідомити. Наразі дякую всім людям, котрі із Америки, котрі з Італії, з України пересилають кошти, підтримують нашого Максима. Так само і пасічники з Росії, пасічники з Білорусі. Також вам велика пошана і подяка за те, що ви вносите частину допомоги для Максима. Все, всім здоров'я. Глянемо, як вони сидять. Тепла не відчувається взагалі. Ну от хоч сидить клуб, що я казав, бачите, зверху сидить клуб. Ось. Вони зараз бігають зліва направо і переходять з вулички в вуличку, якби сім'я зжата. Оцього якраз і добиваюся. Давайте глянемо за 3-4 сім'ї. Так. Ну ці сімейки не видно взагалі. Да, зараз. Ось вони сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну так само зараз дівки піднімуться вище, будуть рухатись назад. Їм треба буде переходити з вулички в вуличку. Тут є в мене мостики воскові. Які цим мостиком вони зможуть рухатись і переходити. Якби подушка їм трошки дає тепло зверху. Тобто це не утеплення практично. Таке, що могло би стимулювати сім'ю на... Так, це в мене сітка повністю йде. Що могло би стимулювати сім'ю на розпліт. Ось тут теж клуб сидить зверху. Трошки зміщений в сторону. Давайте глянемо. Ось, бачите? Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Мостики теж є, вони зможуть тепер переходити. У цьому суть оцієї подушки. В цьому суть. Щоб бджілки, котрі зверху, ж не намражувались.